зробили українську церкву, де молилися рідною мовою, де знаходили для себе розраду ті, до кого ви зверталися. Тому ви дійсно наш не просто духовний батько, бо ми говоримо так, ви наш духовний батько, але ви наш духовний лідер. Ви спочатку створили церкву як храм для нашої, для наповнення нашої сили, нашої віри, нашої впевненості, нашої єдності, нашої підтримки, нашого розуміння бути разом і поруч. Ви створили цей храм. А далі ми почали боротьбу, на яку благословив нас Господь. Тому я від імені всіх хочу вам подякувати за ту жертовність, яку ви склали, за ту місію, яку ви проводили. І подякувати всім жінкам, які так само несуть свою сакральну місію заради нашої спільної перемоги. Шануємося, бо була справді Бога. Перемога наша обов'язково буде. Чому буде перемога? Тому що завжди перемагає правда, істина. Не може перемогти зло, а перемагає завжди добро. А ми робимо добро. А раз ми творимо добро, то ми і переможемо. І ми переможемо. Чужа земля нам не потрібна, а своєї не віддамо. Не віддамо. Кажуть в народі, що сльози жінки не падають на землю. Сльози жінки – це наші з вами сльози. Вони падають в долоні Бога. І помста за кожну нашу сльозу, вона дістане того, хто цього заслуговує. Це так само Божий закон. Пані Володимирівна, вона продовжує місію і на фронті, і з духовної підтримки, і за кордоном. Вона допомагає і нашим українцям, які з дітками зараз, на жаль, за кордоном перебувають. Ми дуже сподіваємося, що вони всі повернуться. І Оксана Володимирівна, я хочу вам молитовник. Нехай він буде з вами в кожній вашій поїздці. Коли вам важко, коли немає сил, от нехай молитва і благословіння Святіша Патріарха завжди будуть з вами. Дякую. Ваша святості, я хочу сказати, що, знаєте, з 2014 року, як я вже сказала, що з вашого благословення ми провели дуже багато зустрічей підтримки з родинами. І, знаєте, одного разу був захід ініційований громадською організацією Алли Миколаївни, Лідія Петрівна була, вони робили велику виставку в Верховній Раді світлин захисників. І ви знаєте, на жаль, дуже мало наших державних діячів, політиків, які взагалі підійшли. Вони просто проходили осторонь. І це було дуже боляче. Ну, ви уявіть, прийшли матері світлинами дітей, завдяки яким ці люди можуть знаходитись там, де вони знаходяться. І ви знаєте, Лідія Петрівна, я пам'ятаю, от знаєте, така сильна вольова жінка, вона просто Бог силоміць привела на ту виставку. А є люди, яких не треба силоміць приводити. От як Оксана Володимирівна, вона хоч і політик, і видатний культурний діяч, але завжди заболює серце з нами. Тому дякуємо, Оксана Володимирівна. Вам сказати один секрет, це наш спільний патріарх. Патріарх не пропустив жодного мого концерту в Палаці країни. Концерти могли тривати 3 години, 4 години. І це було дуже зворушливо, коли піднімався патріарх, піднімався весь палац, ці 4 тисячі, і люди стоячи йому аплодували. Я хочу Насті подякувати, та ви теж хотіли. Давайте їх аплодуємо всі.
вміщає стільки болю і стільки любові. Вона не оминає кожного, вона пам'ятає за кожного, вона знає кожні історії. Вона намагається знайти ті слова, які найбільше потрібні. Вона спілкується з вами цілий час і творить оце чудо нашого єднання, нашої спільної молитви, нашої спільної дії зараз. Дякую.